200 юнаків та дівчат, учнівські акти з 12 регіонів України. Їх чергове зібрала відкрита конференція «Модель ООН Україна». У нашому місті вона проходить вже в 17-те. Ми все робимо для того, щоб дійсно міжнародний рівень і нашого міста, і нашої молоді розвивався і розвивався. Інвестиції в молодь, інвестиції в наше майбутнє дуже важливі. Важливі ті питання, що сьогодні турбують юнацтво. Владислав приїхав з Миколаєва. Хлопець вважає, нині актуальна проблема соціального сирітства. Це опасно, тому що більшість дітей не знаходять свого дому, любові від батьків, і потім виростають убійці, терористи. А от для киянки Сніжани першочергове питання – біженці. Дуже багато людей погано ставляться до біженців, тому що це інші країни, вони біжать із проблематичних країн. Але насамперед я вважаю, що всі ми рівні і маємо допомагати один одному. А наш земляк Антон на цьому заході на посаді секретаря. Його висновок – в усьому винна зброя. Найбільша проблема сучасного людства – це неврегульовані збройні конфлікти, освіта. Чому? Тому що війна – це найстрашніше, що може бути. Ці та решту глобальних проблем учасники заходу обговорять з точки зору піклування про дітей та юнацтво. Для них і круглі столи, і опрацювання в робочих групах. При цьому кожен захищатиме інтереси окремої держави. Усе за форматом Об'єднаних Націй. Та головне, робота учнів не буде даремною. Делегати від кожної країни в комітетах напрацьовують відповідно пропозиції до резолюції. І ці пропозиції вже на Генеральній асамблеї засідані вони приймають. І ця резолюція передається в представництво ООН в Україні. Тобто, можливо, навіть деякі ідеї наче будуть реалізовані. Всеволод Прокоф'єв, Костянтин Сологуб. Програма «Цей день».